Представники Інституту сучасних проблем України та Центру сприяння електронної ідентифікації тварин пропонують конкретні кроки, як покращити життя бездомним котам-собакам, яких чимало розвелося на вулицях Чернігова. Для прикладу наводять досвід вже не європейських країн, а наших українських міст. Приміром, Луцьк, який одним з перших почав піклуватися про бездомних тварин. Вже майже 5 років там є притулок, де реєструють тварин і проводять щеплення. З тих тварин, які потрапили в притулок, 81% тварин, вони були влаштовані, передані новим власникам, значить, біля 10% тварин, всього лише біля 10% тварин, вони були загинули від хвороб там, чи травм інших щенків, або були автеназовані. І тільки 9%, ну це 115 тварин всього лише за рік, були повернуті на вулиці. 4 роки тому Чернігів теж мав можливість почати будувати притулок для бездомних тварин. Міська влада навіть прийняла кілька регуляторних актів, що стосуються долі котів і собак. Проте сьогодні Чернігів у четвірці українських міст, де про тварин поки не думають. Громадські активісти просять владу почути їх пропозиції. Вони презентують проект по реєстрації тварин в міжнародній електронній базі даних Animal ID Info. Тут можна безкоштовно зареєструвати котика чи собачку і за бажанням усиновити когось. Ідентифікуватимуть тварин або шляхом чіпування, або видаватимуть жетони. Це програмка, яка стягується в будь-який смартфон, набирається штат волонтерів, які йдуть просто по вулиці, фотографують тварини, підтягуються зразу до кожної фотографії GPS-координати, і місто чи організація, яка вже працює над цією проблемою, має якби геолокаційну платформу, де зазначені всі місця скупчення тварин. Також громадські активісти просять владу звернути увагу і прийняти необхідні рішення, які примусять чернігівців у запропонованій електронній базі даних реєструвати своїх котів і собак і обов'язкове їх щеплення проти сказу. Бо за статистикою найбільше кусаються такі домашні тварини. У презентації взяли участь і представники Чернігівської міської ради. Вислухавши все, вони теж висловили бажання мати у місті притулок для бездомних тварин. Пообіцяли, що якось будуть сприяти, а можливо, виб'ють з бюджету якусь суму коштів на утримання котиків і собачок.